Цікаві факти. Чому так смішно, коли хтось пукає? Яке кумедне та водночас геніальне запитання, шановні мої друзі. І вам, і мені, сподіваюсь, спускання газів страшенно веселить. Здавалося б, що в цьому смішного? Усі ми пукаємо, хтось частіше, а хтось рідше. Це природний процес, і все одно, почувши характерний звук, люди починають реготати. Або не починають. Але це, напевно, якісь диваки, як на мене. Напевно, причина криється в тому, що нам стає водночас і смішно, і ніяково. У якийсь момент наше суспільство вирішило, що спускати гази на людях не ввічливо. Тому якщо ми чуємо, як хтось пукнув, нам смішно, бо так не годиться. Від сорому завжди стає вдвічі смішніше. Коли пукати дійсно неприпустимо? На весільній церемонії? На аудієнції із королевою? Кумедніше останнє гази пускають із різними трубоподібними звуками. І навіть із різною тривалістю. І обов'язково у найвідповідальніший момент. Та й виходять вони із заднього місця. Тепер питання вам, шановні мої. Що ж може бути несмішного, коли хтось пукає? Цікаві факти.